місто Івано-Франківське. Радий повідомити вам, що обласний відбірковий конкурс Івано-Франківську відбудеться 12 травня 2012 року у муніципальному центрі Дозвілля на вулиці Набережна імені Василя Стефаника, 42. В таких жанрах – поп, сучасна, танцювальна, акустична, рок та інша музика. У Центральному народному домі, вулиця Тараса Шевченка, 1, в жанрі українського автентичного фольклору. Реєстрація учасників о 9:00 ранку, початок прослуховування о 10 годині. Довідки за телефонами читайте внизу 53 72 00 та 53 73 60. Вхід вільний.